хто перший забореться, Владиславе чи ви, шановні лубенці? Почали! Раз, два, не чує ваших облисків! Відновлювати або зберігати м'язову тканину. Саме тому критично важливо споживати протеїн у складі збалансованого раціону.
поділитися швидше з гідролізованим протеїном молочної сировини, адже він підтримує ваші м'язи, готуючи їх до наступної пригоди. Він сприяє росту тканини без жиру після фізичних навантажень. Вживайте після тренувань, щоб забезпечити своєму організму ефективну підтримку. Гідролізований протеїн засвоюється організмом і починає виконувати свої функції значно швидше, порівняно зі звичайним протеїном. Тоді як комплекс вітамінів С і Е допомагає захистити клітини від оксидативного стресу. Швидкодіючий і ефективний. Одна порція забезпечує 29 грам максимально очищеного високоякісного протеїну. Вживайте протягом 60 хвилин після тренування, щоб допомогти відновитися своєму організму якнайшвидше. За детальну інформацію з питань використання і придбання продуктів спортивного харчування Access Sport Nutrition ви зможете звернутися в клуб сімейного фітнесу Strong and Happy за адресою Тютюнника 11 та безпосередньо на нашому святі біля столику з Access напроти сцени. Відновлюйтеся швидше з протеїновими батончиками. Кожен батончик містить 20 грамів протеїну. Багато клітковини пропонується у зручному дорожньому форматі. Протеїн сприяє збереженню і росту м'язової маси. Селен також захищає клітини від ушкодження. Іксес батончик з високим вмістом протеїнів – ідеальний супутник ваших тренувань. Із компонентами вітамінів групи В також можна вживати як корисні перекуси. Не місця доленого цукру мають приємний шоколадний або карамельний ванільний смак. Після тренувань оберіть іксес протеїновий батончик, щоб відновити сили у надзвичайний, смачний і поживний спосіб. Швидкість за хвилину, так? Да?
кількість разів. Аплодуємо, підтримуємо нашого земляка. Купаса Олег. Очок. Спортсмен із Хорола, із Лубен, але враховуючи те, що лубенчанин старший на 10 років і леший по вазі, привілегія віддається йому. Третє місце нагороджується Андрієнко Сергій. Сережа, підходь сюди до нас. Друге місце нагороджується Ковбаса Олег, місто Лубни. Переможцем змагань в особистому заліку став Колісник Сергій, місто Лубни.